Це Перебильний район. Дуже круто співають на Маслено. Дуже красиві дівчата, дуже весняні, такі усміхнені. Мені дуже приємно сьогодні присутніми бути тут, в Корабельному районі, в районі якого постійно кажуть, що він трошки недолюблений міською владою. Але скажу так, що він найкращий за всіми показниками. За найшвидшим прибиранням в місті, за найбільшими штрафами. Найкращий район. Тому вас, містян, я хотів би сьогодні поздоровити зі святом Масляним. Поздоровити і побажати вам кріпкого, такого міцного здоров'я і любові. Теплої весни. О, та що це? О. Ні, ще він не служили. Так. Тому вітаю вас зі святом Масляним. Бажаю вам міцного здоров'я і щоб все у нас в цьому році вийшло. А весна, вона така класна, тому давайте відпочивати сьогодні, радіти і обережно вживати алкогольні напої. Дякую вам всім.